час погашення марки «Укрпошти» відбулося у Хмельницькому. Що зображено на марковому листі та скільки він коштує? Щорічна акція від благодійного фонду «Карітас Хмельницький» відбулася в обласному центрі. Що просили діти в Миколая цьогоріч? Хмельницька школярка-волонтерка відкрила виставку своїх картин «Війна, що нас змінила». Що зображено на картинах та скільки їх представлено на благодійному вернісажі? В комплект входить сама марка, блок 6-літерних «У», входить конверт першого дня і входить ось така листівка. Каже виконувач обов'язків Хмельницької філії «Укрпошти» Микола Громов. Перед спецпогашенням хмельничани могли купити на місці нові марки, конверти і листівки. В руки дають тільки один комплект марок. Якби була можливість, хотілося б більше. Працівниця «Укрпошти» Алла Бацюра розповідає, перед спецпогашенням марок цієї серії завжди черги. Останнім часом завжди від самого рання, та за першою маркою, то був зовсім ажіотаж, за другою, то займали чергу з 5-ї години. Я вже приходила на свою точку продажу, то було вже чоловік 200 на вулиці, так, і я не встаю до вечора, навіть на обід не відпускають. За її словами, наклад марки 720 тисяч за блок, у кожному 6 марок, вартість 72 гривні. Ціна абсолютно адекватна, більше того, це все ж таки марка. Тобто в будь-якому разі, якщо не гасити отак святково, її можна використати для того, щоб відправити листи друзям, рідним. Кому не пощастило придбати марку сьогодні, може купити її пізніше, каже Алла Бацюра. Із її слів, на спецпогашення сьогодні та зазвичай приходять добре знайомі і нові філателісти. Один із них – хмельничанин Олександр Поліщук. Каже, марки почав збирати від руського корабля і має в колекції всі марки цієї серії. Я батько збирав. Не було такого ажіотажу чи цікавості, просто були марки. А тут вже цікавість появилася. Така цікава марка, як необична. На марці за ескізи миколаївської школярки Валерії Михайлової «Роз'єднані війною» дівчина й воїн, які зустрічають Новий рік порізну. Вона вдома, він на війні. 15,5 тисяч голосів респондентів набрав саме ескіз цієї марки. За його словами, на конверті першого дня – продовження історії. Пара зустрічає Новий рік разом. Вона мені дуже подобається. Більше того, мені дуже подобається оцей напис переможного нового року. Мені дуже хочеться, щоб як і перша марка, ця стала пророчою, і щоб в новому році Україна перемогла. Надія розповідає про марки нової військової серії, які, каже, придбала всі. В них не тільки нумізматичне, але й історичне значення. І я намагаюся створити для своїх дітей цю історичну пам'ять про ці події, коли вони виростуть, у них будуть власні діти, внуки, і вони будуть запитувати їх про війну. Діти будуть розповідати про марки, вони не будуть розказувати про жахи війни. Марки, конверти і листівки за ескізом українського художника Олександра Хапкіна можна буде придбати в відділеннях «Укрпошти». Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 5 автівок, 3 пожежних та 2 швидких допомоги презентував сьогодні на Майдані Незалежності волонтер Олександр Крутилко. За його словами, це подарунок Хмельниччині від Німеччини. Це німці, бойові частини пожежні, зібрали те, що вони можуть віддати, плюс громадяни цього округу, штату, зібрали також кошти. І ці всі фонди були витрачені на купівлю, придбання і перевезення їх сюди, в Україну. І ініціатором збору цього каравану був пан Григорій Олександрович Кафльовський. Це українець, який проживав довгий час в Німеччині. Його син зараз захищає Україну у складі Збройних сил. Частина залишиться для жителів Хмельницької області, це пожежні автомобілі. Швидкі підуть в частину Збройних сил України для виконання завдань там. Окрім цих автомобілів, ще зараз у дорозі там, з Польщі ще ціла вантажівка обладнання. Там, і пожежне обладнання, помпи, гідравлічні, всякі ножиці, молотки, рукава пожежні, багато всього, і медична частина також. Ну, і це все залишиться у Хмельницькій області. За словами заступника начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Андрія Козака, до яких пожежно-рятувальних підрозділів Хмельниччини вирушать подаровані німцями пожежні автівки, поки не вирішили. Це неоцінений вклад кожної країни-партнера в нашу спільну перемогу. З кожним таким заходом, з кожним таким, як ви кажете, подарунком, ми все ближче і ближче наближаємо нашу спільну перемогу. Кожного місяця ми відправляємо ротації наших хлопців на схід країни на цих автомобілях, які також будуть приносити користь як на Хмельниччині, так і за межами нашої області для наближення нашої спільної перемоги.
прапорцями України та на уламку російської ракети. Таку ялинку встановили в центрі Хмельницького. Уламок привезли з Харківщини. Ідея належить волонтерам. Голова благодійного фонду «Волонтери Поділля» Юрій Смаль розповідає, так вони хотіли нагадати людям, що в той час, поки усі готуються до різдвяних та новорічних свят, Росія щодня випускає ракети по території України. Задумка була така, щоб люди зупинилися і задумалися біля цієї ялинки і біля цього уламку рашистської ракети, що зараз відбувається. Тут показано, не ракета вдарила ялинку, а саме ялинка проростає з корпусу ракети, і це вона доводить те, що Україна незламна і то, що ми переможемо. Втілити задум волонтерів допомогли майстри з Хмельницького вищого професійного училища номер 11, який виготовили кріплення для ялинки. Була хороша ініціатива від благодійного фонду «Волонтери Поділля», як би встановити ялинку в військовий час. Навіть при падаючих ракетах все рівно наша нація, наша Україна, наш народ, наші хмельничани святкуємо Новий рік при таких ситуаціях. Тому нас не зламати – це і символ незламності нашого народу, нашої країни. У хмельничан думки різняться. Одним така ідея до душі. В наше время тільки таку ставити. Жахає. Ну, а в наш час, то, напевно, це нормально. У нас війна. Хмельничанин Олексій каже, новорічна ялинка – символ дитячого свята. Дітям потрібно свято за будь-яких умов. І ми, відповідальні дорослі, ми маємо їм створювати свято в будь-яких умов. Якусь фотозону, цікаву, атмосферу свята. Тому я чекаю від міської влади повноцінну, цікаву, гарну ялинку. Хай без освітлення. Але в тих масштабах, яких це було. Бо свято має тривати. Школярі Павло та Володимир також прийшли подивитись на ялинку. Хлопці кажуть, розуміють, що святкове новорічне дерево – це додатково витрати для міста. Але були б раді, якби в місті встановили ще й його. Його папа зараз на війні, і він зараз от розкриє про свого папу. Він сьогодні їде в Донецьку область, і мені якби обідно, тематика війни мене трохи затрагує. За словами заступника міського голови Хмельницького Миколи Ваврищука, остаточного рішення про те, чи встановлювати в місті головну святкову ялинку, ще не ухвалили. Надія Куриляк, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькій обласній філармонії в День Святого Миколая подарунки отримують діти, що напередодні, ще в листопаді, починали писати листи із замовленнями під час акції, яку щороку організовує благодійний фонд «Карітас». Окрім дітей з інвалідністю, з малозабезпечених та багатодітних родин, цього року подарунки отримують і вимушені переселенці. У Ксенії Кушпіль з Лисичанська троє дітей, які писали листи до Святого Миколая. Шестирічна Варя замовила у Миколая іграшковий фотоапарат. Там такі класне животне, білочка, зайчик, тигр і два тигра. А що треба робити, щоб Миколай до тебе прийшов? Голосо сутаста. Они рады, что уже встали в 7 часов утра, собрались, приехали. Оказалось, что на час раньше приехали. Вот. Сидят уже, ждут с нетерпением. Восьмирічний Максим просив у Миколая іграшку трансформера та вивчив вірша. Свіжі плови, крижані їти, груди на коні. У сітельчих золоті Миколай сидить за ним, а на зустріч рік старий. Здравствуй, Миколай святий. Поки я сюди добрі, то поглянь, як постарів. Я та й того грудня морозил та й студня, та гайтату хати новий рік зустрічати. Помічниками Святого Миколая стають щороку всі небайдужі, хто бере дитячі листи та допомагає дитячому святому придбати подарунки. Серед них – працівники місцевого самоврядування, освіти, підприємці. Директорка школи номер 22 Хмельницького Лариса Федорова розповідає, колектив закладу та батьки щороку долучаються до акції «Листи до Святого Миколая». Та каже, цього року бажання дітей в листах дещо змінились. В дітей були такі більш скромніші, менші бажання. Не знаю, чим це
пов'язано, можливо, знаєте, з таким воєнним станом, але дітки писали, що більше солодощів хочуть і, ну, такі недорогі подарунки. В листах до Святого Миколая діти просять подарувати і практичні на теперішній час речі, каже соціальна працівниця фонду Олеся Кузенко. Діти просять в основному павербанки, настінні лампи, незвичні подарунки, це цьогоріч це є фонарик, який працює на батарейках. Хочу сьогодні подякувати Богові за тих помічників Святого Миколая, які долучилися до того, щоб діти відчули цю радість, діти відчули це захоплення, коли вони відкривають ці дарунки. Загалом до Дня Святого Миколая подарунки отримали 1200 дітей з Хмельниччини. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Писати картини про війну Аліна почала ще за 2 тижні від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На запитання «Чому?» відповідає через внутрішній неспокій. Так народилася картина, яка в подальшому отримала назву «24» і стала першою серією «Війна, що нас змінила». Спочатку була в таких бордових, темних кольорах, і тільки через буквально місяць я зрозуміла, вона дуже підходить. Її потрібно зараз модернізувати і додати кілька деталей. Свій стиль я вибудовувала в художній школі, сама просто дивлячись на інших авторів. Я не намагалася брати дуже багато від інших. Я пишу так, як мені зручно і так, як мені подобається. 20 робіт своєї першої персональної виставки про війну юна художниця показала глядачам у День Святого Миколая. Каже, мріє, щоб діти ніколи не знали, що таке війна. Домінуючими на картинах є жіночі образи в червоно-чорних кольорах. Червоно-чорні кольори в цій серії робіт притаманні через те, що для мене особисто українці під час військового стану, під час боротьби, це тільки червоно-чорний прапор. Він асоціюється з цією боротьбою, тому вони, напевно, і переважають в цій виставці. Мати Аліни Лесі Стебло розповідає, робота є дзеркалом душі та морального стану дочки в той чи інший період війни в країні. Я думаю, що війна її змінила так само, як і нас усіх. Вона ранила її душу, вона викликала якісь емоції, вона дала можливість задуматись над тим, що нас чекає далі, що вона як молода дівчина може зробити для своєї країни. Вона побачила трагедії дітей, трагедії сімей, трагедії цілих міст і сіл. Мені дуже щемно і дуже приємно, що вона не залишається байдужою в цій ситуації. Аліна є випускницею Хмельницької художньої школи та волонтеркою громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Її перша художня виставка благодійна. Донати відвідувачів підуть на допомогу військовим сил спеціальних операцій. Звичайно, що я дуже пишаюся тим, що ця виставка вона має благодійну мету. То в молодому віці дитина вже має свою активну громадянську позицію. Я вважаю, що це формує вже її світогляд, це формує її як громадянку України. Підтримати Аліну прийшли волонтери, друзі, родичі, а також педагоги Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, де навчається 9-класниця. На прикладі Аліни, мабуть, ми бачимо, як стають справжніми молодими активними громадянами України. Ми пишаємося тобою, твоїми досягненнями, такими кроками. Особливим гостем на виставці був 86-річний прадідусь Аліни. Василь Миколаєвич каже, дуже зворушений талантом правнучки, яка на картинах показала свій біль за Україну. Я в захваті від того, що правнучка здатна на то вцілити, а по часу вона буде ще удосконалюватися. Виставку планують зробити пересувною, показати її у різних містах України та за кордоном. Роботи художниця не продає. Мріє, аби вони залишилися як спадок у майбутніх поколінь і нагадували про пережите неї під час війни. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.